ордену Марії Терезі цьогоріч став реставратор Чинадіївського замку Санкт-Міклош Йосип Бартош. Я довідався, що мене обрали, це мене дуже здивувало. Все життя я пробував працювати так, щоб мене не було, але не вдавалося. Саме у культурі та була моя царина, на котрій я хотів щось залишити людям, щось добре, щось хороше, щось на згадку, що все ж таки висока культура є. І, вочевидь, пану Йосипу це вдалося. Однак залишитися без уваги не вийшло. За багаторічну працю з порятунку історичної пам'ятки середньовіччя отримав нагороду. Цьогоріч орден Марії Терезії вручають вже вп'яте. Засновник ордену Ален Панов каже, на меті мали не тільки відзначити людей, які роблять добро для області. Платформа, площадка для об'єднання людей, які вже сьогодні творять історію нашого краю. Люди, які власною працею вже сьогодні досягли значних успіхів і самі по собі є точками зростання. Сама процедура, вона не підлягає розголошенню, як і підбір номінантів. А разом з тим, цей принцип дає можливість відзначити саме ту особу, яка дійсно систематично працює. Є одне негласне правило – цей орден є аполітичним. Вже не перший рік на урочисту подію приїжджають нащадки Габсбургів – ерцгерцог Шандор, Габсбург Лотрінген та герт Маргарет. Марія Терезія – символом розвитку, позитивних перетворень та взаємоповаги. І ці якості актуальні у сучасному світі. Приємно ще, що ця подія відбувається у парку, який присвячений саме цій жінці. Традиція – це дуже важливий фактор, який дає майбутнє та впливає на незалежність. Я рада, що в нас є така гарна традиція – вручати орден Марії Терезії. Орден Марії Терезії отримує тільки одна людина раз на рік. Та цьогоріч організатори ввели ще дві нагороди. Спеціальні відзнаки ордену Марії Терезії отримали Богдан Андріїв та відомі ювеліри – брати Кочути. Для нас це дуже цінно і такий важливий підсумок багатьох років нашої роботи. Ми в першу чергу займалися улюбленою справою, і нам вдалося досягти досить високого рівня. Дуже раді, що наша справа є поміченою і іншими. Урочисті заходи пройшли у сквері Марії Терезії. Ну і нагадаємо, цей почесний орден отримують люди, праця яких спрямована на внесок у розвиток Ужгорода чи Закарпаття.